партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Доброго дня! В ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Чупринська Анастасія. В народному календарі 11 липня – калинів день. До цього часу зазвичай достигає калина. Колись люди казали, якщо у калинів день не буде заморозків, а буде тепло, зерно збережеться довго, до самої осені. Якщо ліс тепліший за поле, то буде дощ. Доброго дня! Пропоную вам прогноз погоди по області на 11 липня. Мінлива хмарність, вночі без дощу, вдень великі дощі, грози, місцями зливи, град, подекуди пориви та шквали вітру. Температура повітря вночі 11-16, вдень 22-27 градусів тепла. По місту хмарно, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, град. Температура повітря вночі 12-14 градусів, вдень 23-25 градусів тепла. 11 липня – найсолодший день у році, адже сьогодні Всесвітній день шоколаду, і ви офіційно можете дозволити собі ласувати до схочу. Нехай погода сприяє цьому хорошого настрою. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.